партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 8 вересня 1991 року у Києві була зафіксована найвища температура повітря, характерна для осені, а саме 32 градуси вище нуля. Якою ж буде погода 8 вересня на Тернопільщині, слухаємо тернополян. Доброго дня, мене звати Здоренко Єва, і я буду читати вам на 8 вересня прогноз погоди. На Тернопільщині мінлива хмарність без опадів, вночі температура повітря 3-8 градусів тепла, а в день 17-22 градуси тепла. 8 вересня у Тернополі мінлива хмарність без опадів. Вночі температура повітря 5-7 градусів тепла, а в день 20-22 градуси тепла. 8 вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день грамотності. Святкують його, починаючи із 1966 року. Я ж бажаю вам не зустрічати помилок ні в житті, ні на папері. Гарного настрою, до зустрічі на телеканалі ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.